Доброго дня! Вас вітає авторський колектив навчального посібника з математики для 2 класу у складі авторського колективу Антоніни Заїки і Світлани Тарнавської. Наш посібник має 3 частини по 95 сторінок кожна, що значно більше за обсягом, ніж підручник нашого авторського колективу 2019 року видання, оскільки він інтегрував у собі не лише функції підручника, а ще й робочого зошита, а отже він є індивідуальним для кожного учениці. Наш навчальний посібник забезпечує реалізацію очікуваних результатів навчання здобувачів освіти з математично-освітньої галузі обох типових освітніх програм. І типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Яківни Савченко, і типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Романа Богдановича Шияна. До навчально-методичного комплекту кожного року наш авторський колектив готує і розробки уроків для того, щоб полегшити роботу нашим вчителям. Також до комплекту входять діагностувальні або діагностичні, їх ще називають, роботи. Ми підготували також тест-картки для діагностики та моніторингу рівня досягнень очікуваних результатів навчання. Також наш колектив підготував зошит-помічник для вхідного діагностувального оцінювання на початку 2 класу. Також його можна використовувати як навчальний посібник для виявлення освітніх втрат і освітніх розривів на початку і впродовж навчального року. Усе можна замовити і придбати у видавництві «Підручники-посібники». Але ще звертаємо вашу увагу, що ми кожного року готуємо серію, безкоштовну серію комплектів презентаційних матеріалів до кожного уроку, які можна завантажити із сайту видавництва «Підручники-посібники». До речі, такий навчально-методичний комплект є на кожний рік і на перший, на другий, і на третій, і четвертій класи. Чітка структура навчального матеріалу та зрозумілий апарат орієнтування забезпечують успішне та якісне навчання. Починається наш посібник із мотиваційного звернення авторів до другокласників, а також із навігатора, який пояснює учням, як за ним працювати. Посібник вибудований за поурочною системою, де окрім уроків на повторення, комбінованих уроків з вивчення нової теми, системно вбудовані уроки для перевірки досягнень учнів за певними мікротемами під рубрикою «Перевіряю себе». В кінці кожного такого уроку, що завершає певний тематичний блок, виконується запропонована у посібнику рефлексія, де учні зазначають рівень оволодіння певною темою. Такі уроки вони ефективні з точки зору формувального оцінювання, коли учитель зможе встановити рівень навчальних досягнень учнів і відкоригувати освітній процес для надолуження розривів і освітніх втрат. Уроку в посібнику вибудована система навчальних завдань відповідно до його етапів. Здебільшого це система комбінованого уроку, де є завдання на актуалізацію опорних знань, марковано також для учнів завдання, які презентують новий матеріал, завдання на первинне закріплення, далі на формування вмінь навичок і на виконання подібних завдань під час самопідготовки. Розкриття основних науково-теоретичних положень. У нашому посібнику представлені завдання, які несуть певну навчально-пізнавальну інформацію, яку учні самостійно виділяють, визначають, досліджують або ознайомлюються за інфографікою з її практичним виконанням дії, тобто операції. Це свого роду теоретична стартова позиція. З перших уроків вивчення математики у початкових класах ми, автори, даємо учням правильні, математично грамотні, науково виважені терміни, звісно, на доступному учням рівні. Використання таких термінів формує науково-грамотне сприйняття навчального математичного матеріалу. І найголовнішою вимогою до опанування нового матеріалу у нас залишається логічність, зрозумілість, а отже і безстресовість для учнів. Усі завдання одного уроку тематично поєднані, узгоджено їх наступність і періодичність використання. Кількість вправ розрахована на темп роботи учнів вищий за середній, тому за нашим посібником учитель, ураховуючи
академічну свободу і відповідальність, може здійснювати добір вправ і завдань відповідно до рівня підготовки учнів свого класу, відповідно до їх пізнавальних можливостей і потреб. Тому поділ вправ на усні і письмові є умовними, тому форму їх виконання можуть визначати як вчитель, так і самостійно дитина за власним бажанням і можливостями, ну, звісно, за певних умов, враховуючи дистанційну форму навчання. Істотною ознакою проведення уроків за нашим посібником є виконання посильних для другокласників досліджень, створення умов для відкриття учнями нових понять, що вводяться через перенесення відомого способу дії у нову навчальну ситуацію, через виконання завдань, що вимагають від учнів приймати обґрунтовані рішення та захищати, доводити їх. Особливістю є те, що автори пропонують завдання на порівняння, обчислення без виконання арифметичних дій, а з використанням законів і властивостей цих дій. Це переконує учнів у необхідності вивчення законів і їх практичного застосування. Учні усвідомлюють роль знання, так званого теоретичного матеріалу, який полегшує, спростовує процес розв'язання проблеми. Учні мають змогу самостійно досліджувати, робити висновки, узагальнювати матеріал, здійснювати самоконтроль і самоосвіту, що дійсно вибудовано на рівні, враховуючи вікові і фізіологічні можливості дітей другого року навчання. Порційне вкраплення таких вправ привчає дитину до пошуку оригінальних, не шаблонних шляхів способів вирішення математичної проблеми, стимулює дитину думати, тобто досягати одне із основних завдань вивчення початкового курсу математики, показати її роль як необхідної науки для кожного з нас. У нашому посібнику представлена також система завдань з логічним навантаженням, що є одним із основних засобів технології формування культури мислення молодшого школяра. Такі завдання сприяють розвитку творчих здібностей учнів. Їх можна використовувати як додатковий матеріал для тих учнів, які раніше закінчили основне завдання, для фронтальної роботи з учнями з метою, наприклад, навчання прийомів розв'язування текстових завдань, задач, формування умінь і навичок певних, перевірки знань і умінь або з метою зацікавлення чи відпочинку учнів-учениць, або для самостійної роботи сильніших учнів, використовуючи диференційований підхід у процесі навчання. Особливістю даного посібника, враховуючи вікові особливості дітей 7-річного віку, є наявність у ньому пізнавально-дієвих вправ на конструювання, моделювання, створення ігрових ситуацій. Це ось, до прикладу, моделі схем, що ілюструють різні способи обчислень за допомогою геометричних фігур, ланцюжків, міркувань. Це і моделі для розв'язування задач, починаючи з схематичних рисунків, малюнків, опорних схем, схем дерев, короткого запису умови із використанням стрілок і дужок, безпосередньо схем відрізків, а також моделі розв'язування, де потрібно прокоментувати вирази для обчислень. Це, в свою чергу, є підґрунтям для опанування способів і прийомів розв'язування складених задач за допомогою такої інфографіки, де мінімізуються записи, пришвидшується робота над самою задачею, переміщуються акценти на аналіз дій. Це і моделювання геометричних фігур, геометричних перетворень, ну, до прикладу, як вирізати квадрат із прямокутного аркушу паперу або як переконатися на моделі прямокутника, що його протилежні сторони рівні, як змоделювати шаблон прямого кута, як за алгоритмами розділити круг на рівні частини, як побудувати схему цілого половини чверті заданого об'єкту. Автори в аргументованій кількості вводять пропедевтичні завдання, до прикладу, підготовчі пропедевтичні вправи на спрощення виразів, а отже і спрощення їх обчислень, для розв'язування рівнянь, виконання письмових обчислень у стовпчик, на обчислення добутків, що утворюють квадратні числа. Користуючись математикою в житті, наш посібник інтегрований. Для ілюстрації математичних операцій, дій, розв'язання задач використано різні об'єкти живої, неживої природи, різні сфери діяльності людини. Цим самим інтуїтивно у дітей складається враження, що математика дійсно слугує у всіх сферах, що вона обслуговує весь світ, розв'язує різноманітні
проблеми, допомагає їх розв'язувати. Нова рубрика «Користуюсь математикою у житті» об'єднує щоденний досвід з концептуальними знаннями, спонукає ставити запитання, шукати на них відповіді, виконувати свої власні дослідження, власні спостереження. Тексти та сюжети завдань цієї рубрики, вони пов'язані з оточенням дитини, з її країною, суспільством, місцем проживання. Тобто теми є зрозумілими і актуальними. Ось до прикладу. Характерними ознаками змістового наповнення посібника є наявність у ньому різноманітних вправ і завдань, розроблених з урахуванням засад педагогіки партнерства, що забезпечує співпрацю, співтворчість між учнями та вчителями, наявність питань та завдань, що спонукають до діалогу, ситуації вибору і відповідальності, а отже і забезпечують формування м'яких універсальних навичок, що передбачають високі комунікаційні здібності та самоорганізацію, командну роботу. У посібнику передбачені ситуації для роботи в групі, парі, колективно, індивідуально, що дозволяють таким чином організувати диференційовану роботу у році. Наш посібник містить таку низку мотиваційних цікавинок, пізнавальних мотивів, тобто спонукань до знань, допитливості, пізнавальної потреби, навчальної діяльності, зацікавленості до наукового пізнання та пошуку істини. Кожна окрема частина посібника вміщує математичний довідничок. Отже, наш посібник надає доступ до знань. Він надихає, спонукає учнів вивчати математику. Наш посібник можна використовувати в освітньому процесі класів з інклюзією, дистанційним навчанням онлайн, завдяки вдалому застосуванню балансу між текстом і малюнком, аргументованому викладу змісту навчального матеріалу. Автори завжди допомагають вчителям у навчально-методичній роботі. Звертайтесь до видавництва. На усі запитання ви отримуєте відповіді. Дякуємо за увагу. Дякую за співпрацю в освітньому процесі в навчанні наших українських дітей. Обирайте якісні та зручні у використанні як для учнів, так і вчителів навчальні посібники авторського колективу Антоніни Заїки, Світлани Тарнавської, видавництва «Підручники і посібники».